Ось так виглядатиме нова ультрасучасна арена для пляжних видів спорту. Її зводять неподалік молодіжного парку і льодової арени. У майбутньому це місце стане справжньою спортивною мекою Дніпра, впевнений народний депутат Андрій Павелко. Важливо, щоб такий прекрасний парк, молодіжний парк, мог бути многофункціональним. Тут не тільки має бути футбол, тут має бути всі види спорту. Арена для пляжного футболу, яка не має аналогів в Україні, будується за всіма стандартами УЄФА, тож саме у Дніпрі національна збірна гратиме всі свої топ-матчі. Багатофункціональна арена прийматиме не лише футбольні матчі, а й інші пляжні види спорту і культурні заходи. Криті трибуни стадіону вміщуватимуть 750 глядачів. Плануємо відкриття на 7 сентября цього року. Аби заграти на світових аренах, треба тренуватися на шкільних стадіонах. У Дніпрі їх будують. Одразу два шкільні міні-поля зі штучним покриттям сьогодні відкрив президент Федерації футболу Андрій Павелко. Щасливчиками стали 132-га школа на Парусі і 4-та на вулиці Красносельського. Замість асфальтованого майданчика вони отримали сучасні арени зі штучною травою. Тут м'якче, тут трава, тут резина. М'яко падать. За словами Андрія Павелко, цьогоріч у Дніпрі футбольний бум. Місто наживо побачило Кубок Ліги Чемпіонів, прийматиме фінал Кубку України з футболу і раз за разом відкриваються нові спортивні майданчики. На карті нашого улюбленого міста з'явилися дві нові площадки, і я впевнений, що це додавить емоції нашим дітям, це додавить їм здоров'я, це додавить можливості батькам знати і бути впевненим, що їх діти на якісному футбольному стадіоні тренуються. Мы ставим себе задачу в ближайшее время, каждая школа должна иметь футбольную и баскетбольную волейбольную площадку. Спорт должен быть у них обыденным, доступным. Тільки у Новокодацькому районі Дніпра за останні роки завдяки співпраці ФФУ та депутатів відкрили 9 футбольних і баскетбольних майданчиків.